Каріна вирішила зареєструвати свій електронний кабінет у перший день вступної кампанії. Робити це вдома самостійно дівчина не наважилася. Мені здається, що краще зареєструватися в університеті, тому що я не до кінця впевнена в своїх силах, що я би змогла самостійно внести правильно, коректно всі дані. А тут в університеті мені можуть надати допомогу справді фахівці, і тоді я можу бути впевнена в тому, що дані будуть внесені вірно, а це означає, що і шанси мого вступу будуть набагато вищі. Зареєструвати електронний кабінет можна й у вищому навчальному закладі. Помічник відповідального секретаря приймальної комісії Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Наталія Діденко допомогла Каріні вирахувати середній бал атестату. Через 5 хвилин сайт завис. Сюди практично не приходили. Те, що я просила, приходила людина. Ось ви сьогодні другі в нас. Знаю, що телефонували багато разів з приводу такої проблеми, що неможливо зареєструвати. О, якраз запрацювала 11.2. Давайте ваш сертифікат ЗНО. Після того, як абітурієнтка внесла всі дані, сайт знову завис. Наталія Діденко радить реєструватися вночі, адже тоді менше користувачів. Після цього на цю електронну пошту має надійти лист. В листі є гіперпосилання, за яким абітурієнт має перейти. Йому буде сказано, що активовано успішно електронний кабінет. І потім вже відповідно за цим логіном і паролем можна зайти в електронний кабінет. Каріна Гродецька не дочекалася, поки сайт запрацює знову, і вирішила повторити спробу вдома. Зареєструватися абітурієнти повинні до 25 липня. Значить, паперовий є чіткий перелік вступників, категорії вступників, хто може подати заяви в паперовій формі. Це ці вступники, які мають пільги серйозні, це мають на увазі діти-сироти чи позбавлені батьківського піклування, діти, які звільнені від ЗНО через за станом здоров'я, або учасники бойових дій, тобто ті, хто має право не здавати ЗНО. Андрій Спіжавка вирішив зареєструвати електронний кабінет самостійно. Я неправильно прочитав інструкцію, не побачив, що серія і номер вказані в одному рядочку. Через декілька хвилин хлопець вирішив свою проблему і завершив реєстрацію. На це у нього пішло півгодини. Я вже достатньо довго чекаю активації, і не дивно, бо всі хочуть в перший же день зареєструватися. От мій друг навіть в третій ночі встав, щоб зареєструватися. Але я вважаю, що часу достатньо, аж до 12 числа, це дата подачі всіх документів в університети, тому не бачу проблеми зараз зареєструватися, чи завтра, або післязавтра, тому головне не впадати в відчай. В департаменті освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації також радять абітурієнтам не хвилюватися. Зареєструватися встигнуть усі. Не турбуватися, чітко розуміти, що вступна кампанія і реєстрація в електронному кабінеті, якщо буде система виснути, це є нормально, тому що у нас єдина система, тобто ми всі розуміємо, що вся Україна обслуговується однією системою, і тому до цього треба бути готовим. Звичайно, що ми вже маємо досвід і минулих кампаній, те, що єдина система зависає, проте вона обов'язково запрацює, не буде такого, що і за системи не зможуть вступити наші діти до вищих навчальних закладів. Ілона Захарук, Антон Романюк, Сергій Третяк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».